вийшла цікава дуже стаття на видання The Times, які розповідають про те, що, ймовірно, не лише Путін ухвалював це рішення 24 лютого, а на цьому рішенні наполягали певні особи із оточення Путіна. Зокрема, секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев та директор ФСБ Олександр Бортников. Отже, вони переконали Володимира Путіна в необхідності вторгнення, а пояснили це тим, що через вік Путіна, а йому вже виповнилося 70 років, вони переконали його в тому, що потрібно якимось чином вже вирішувати західне питання, так, питання західної агресії. І для цього, на їхню думку, потрібно було, цитую, остаточно вирішувати проблему України. Ось така історія. Тут цікаво, що варто згадати і заяву секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова. От він написав, що Кремль в стадії втрати контролю, зараз влада на РФ стрімко переходить до рук кримінального терористичного групування, силові функції делеговані кадировським каральним загоном і пригожинським зекам. Росія перетворилась на типову фелдстейт. Далі дестабілізація, демонтаж та депутінізація. До речі, всі фактично експерти говорять про те, що кінець цієї війни для Росії, він є один, це розпад Росії, питання тільки наскільки окремих держав, яким чином вони виглядатимуть, кому підпорядковуватимуться, скільки, яку частину регіону забере Китай, забере ще хтось. Тому фактично говорять про те, що все, що відбувається зараз, це вже така остання стадія руйнації імперії Путіна. Сподіваємось. Руйнація точно настане, точно буде кінець, тому що вже неодноразово про це говорили.